Добрий день, дорогі друзі, мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про зимові теплиці. Зима вже близько, і виникає питання, як створити теплицю, яка буде ефективно працювати з мінімальними втратами. Тому сьогодні тема про теплиці термос. Чим ці теплиці відрізняються від інших, які їхні особливості, в чому переваги, в чому недоліки, де їх можна використовувати, а де не можна, і як працює економіка, тому що економіка завжди рулить. І так, поїхали. Теплиці термоси – це теплиці, які дозволяють більш ефективно накопичувати теплову енергію і в подальшому її зберігати. Тобто вони саме більш ефективніші для зимового періоду, коли у нас великі тепловтрати і досить малий прихід сонячної енергії. Є два загальних типи теплиць по технології термос. Це теплиці в гітарі і це теплиці погружного типу. Перші теплиці – це теплиці погружного типу. Вони частково можуть бути заглиблені у ґрунт і таким чином вони значно менше втрачають тепла. Дах робиться прозорим і сюди максимально попадає сонячне світло. І, відповідно, воно накопичується. Другий тип теплиць, які значно краще накопичують і зберігають тепло, це вегітарі. Це часто односкатна теплиця, яка повернута до півдня наклонним дахом. І таким чином вона теж максимум накопичує тепла. Додатково досить важливий елемент в вегітаріях – це система акумуляції теплохолоду за рахунок того, що гаряче повітря з вентиляторами забирається, проганяється через труби, які закопані в ґрунті, таким чином вона віддає тепло, то за рахунок цього теплиця досить добре накопичує теплову енергію. Теплиця термос, вона дозволяє значно краще зберігати тепло, тому що більша частина заглиблена в ґрунт і, відповідно, таким чином теплиця менше втрачає тепла, але максимум відкрита криша дозволяє більше сонця улавлювати. А вегітарія дозволяє не тільки добре улавлювати світло за рахунок того, що воно повернене на південь максимально своїм дахом, а ще за рахунок системи акумуляції і накопичувати це тепло. Тобто ось дві системи, які досить ефективно працюють в зимовий період і зменшують втрати від 20 до 40% в порівнянні з звичайними теплицями. Трошки по технології пройдемося термоса. Тобто ми можемо заглиблюватися, починаючи від 1 метра, да? І до 2,5. В чому різниця? Тут треба розуміти, що чим глибше ми заглиблюємося, тим більш тепла у нас теплиця, але наступає інший фактор, теплиця буде більш темна, тому що світла туди буде менше попадати. І, до речі, такі теплиці повністю погружного типу, це були розсадні відділення. Тобто ці теплиці, які повністю погружені в землю, дах відкритий, але там взимку додатково ставилось досвічування, тому що розсада вирощувалась в січні, да? Світла в будь-якому випадку нам не вистачає, і ми досвічуємо, але технологія термос, вона повністю заглиблена теплиця, ми втрачаємо мінімум тепла тільки через дах, тепловитрати. Але такі теплиці, в таких теплицях, якщо ми максимум заглиблюємось, то ми не зможемо нормально вирощувати такі рослини, як томати, огірки, це світолюбиві рослини. А ось салати, зелень та інші рослини, яким не треба багато світла, вони досить добре працюють в таких заглиблених теплицях. Тому, якщо ми ще томати гіркі, можна на метр заглибилитись. В принципі, це процентів 10-15 знижить тепловитрати, ось, але і рослина буде досить добре. По вегітарію, якщо беремо підхід, то треба розуміти, що оптимально, щоб ми максимум накопичували тепла, у нас ґрунт повинен бути під кутом. Під кутом 5-15 градусів. Таким чином у нас більше сонця буде поглинатися ґрунтом. Якщо ви бачили, то південні схили, вони завжди набагато раніше звільняються від снігу, тому що південні набагато краще поглинають сонце. Тому що сонце у нас взимку десь до 30 градусів підіймається, не вище. Наприклад, найкоротший день всього 15 градусів. Тому, коли ми підіймаємо наклон ґрунта, ми краще накопичуємо тепло. Тобто, загальні технології вегітарії – це
північна глуха стіна, яка досить добре тримає тепло і накопичує тепло, акумуляція тепла-холоду, кут нахилу ґрунту 5-15 градусів. Ось. Ну і кут нахилу даху направлений на південну сторону. Тому воно максимум накопичує тепла. Ось, взагалі, таких два найбільш поширених варіанти теплиць термос, які здатні досить ефективно уловлювати світло і накопичувати його. І, як я казав, вони можуть зменшувати тепловтрати в порівнянні зі звичайними теплицями на 20-40, а в деяких випадках я і зустрічався і до 60%. Це досить така закрита теплиця, тільки оця частинка відкрита для сонця, ця закрита теж утеплена. Що це дає? Ну, по-перше, ми значно зменшуємо тепловтрати для зимового періоду, де у нас приблизно, якщо ми не досвідчуємо, десь 80% це витрати на опалення для того, щоб вирощувати. І, до речі, ці теплиці можуть накриватися плівкою, полікарбонатом. І якщо ці проєкти більш довготривали, наприклад, ми накривали полікарбонатом, який має строк використання приблизно 15-20 років. Да, є такі полікарбонати. Ми нещодавно реконструювали теплицю, яку я ще збирав приблизно 12 років тому назад. І там ми ставили полікарбонат полігаль, да, і зараз ми його міняли. 12 років пройшло, він абсолютно цілий. Є єдина проблема, що його прозорість просто-напросто впала. Теплиця стала менш презентабельна, скажімо так. Тому ми її обновили. Ці теплиці досить добре працюють в холодних регіонах, де у нас більш холодна зима, тобто це північна частина України, де бувають досить такі сурові періоди зимові. Ці теплиці, для розуміння, якщо їх ставити на досить ефективно працюють і є сенс їх ставити, коли у нас досить холодні зими, коли у нас мінус 15, мінус 20 зимою, да, і ми утеплюємося, ми знижимо тепловитрати, і нам доцільніше максимально утеплитися і більше досвідчувати рослини, наприклад, ніж витрачати більше коштів на опалення. Південь ці теплиці неефективні. Якщо це у нас вже теплий період року, то тоді ми вже починаємо просто-напросто перегріватися. Тут вже працює економіка. По-перше, ці теплиці вони більш дорожчі, тому що, наприклад, побудувати теплицю 10x50 порівнянні вегетарію, да? Тобто порівнянні з теплицею звичайною там плівкою, да? Двошарової плівки, вона буде, наприклад, в два рази дорожча. Тобто, якщо ми в два рази дорожче вкладуємося на старті, то відповідно нам в два рази довше, наприклад, треба віддувати цю вартість. Період окупаємості цих теплиць 7-10 років. Ну а з вами був Олександр, екотеплиця «Живіть в гармонії з природою» в ритмі прогресу. І, до речі, підписуйтесь на наш канал, тут завжди досить багато цікавого.